На 25 жовтня 2020 року Верховна Рада призначила проведення місцевих виборів по всій Україні. У цей день виборці обиратимуть голів міст, депутатів, обласних рад, районних, а також міських, селищних і сільських. Сміла – не виключення. Тож Смілянська міська територіальна виборча комісія Черкаського району Черкаської області вже плідно працює. Наразі члени комісії проголосували за розподіл території міста на округи для виборів депутатів міської ради. Таких округів буде три. Відповідно до частин 3, 4, 5 статті 201 Виборчого кодексу, постанови Центральної виборчої комісії номер 204 від 28.08.2020 року про роз'яснення щодо утворення виборчих округів для організації проведення місцевих виборів, на підставі повідомлення відділу ведення Державного реєстру виборців виконавчого комітету Смілянської міської ради номер 21/14-28 від 31.08.2020 року, пропоную утворити територіальні виборчі округи такі. По-перше, кількість в кількості трьох. Загальна кількість виборців, які нам дав Держреєстр, у нас складає 49 835 осіб. З таким розподілом члени комісії погодились, тож за постанову проголосували одноголосно. При розподілі округів, твердять, враховували їх територіальні поєднання та кількість виборців поділили пропорційно на три частини. В округ номер один входять мікрорайони Мала Яблунівка, Гречківка, Загребля, частина центру, дільниці у школах номер 2 та 3, частина гори, а також спецдільниці Смілянська міська лікарня та Центральна районна лікарня. До округу номер 2 відносяться мікрорайони Центр, Машбут, частина Цукрового та Гори, автопарк, Поштовий, старий технікум, сільгосптехніка та частина РПЗ. Відповідно, третій округ – це мікрорайони Шевченка, Богдана, частина РПЗ та спеціальні дільниці в Чоплі та поліклініці імені Шевченка.